Всім привіт! Ви на каналі Монетний двір, і сьогодні у нас на огляді третя монета серії Збройні Сили України, що була випущена в 2020 році. А поки ми почнемо, обов'язково підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Третьою монетою, випущеною в 2020 році, була монета Державна прикордонна служба України. Вона присвячена правоохоронному органу спеціального призначення, на який покладається завдання щодо забезпечення недоторканності державного кордону та охорони суверенних прав України в її прилеглій зоні та виключній морській економічній зоні. Одним з обов'язків Державної прикордонної служби України є участь у взаємодії зі Збройними силами України та іншими військовими формуваннями у відбитті вторгнення або нападу на територію України Збройних сил іншої держави або групи держав. На аверсі монети розміщено: угорі – малий державний герб України, під яким напис «Україна». У центрі – емблему Державної прикордонної служби України. Унизу написи «10 гривень 2020». Стилізовані гілки – лаврова праворуч, калинова ліворуч. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України розміщено внизу ліворуч. На реверсі монети розміщено угорі написи «Державна прикордонна служба України», під якими абрис карти України. Унизу – символічний прикордонний стовп, праворуч і ліворуч – композиції, що символізують діяльність Державної прикордонної служби в повітрі, на суші і на морі. Монета має тираж 1 мільйон екземплярів, номінал 10 гривень. Виготовлена зі сплаву на основі цинку, діаметр 30 мм та вага 12,4 грами. Монета введена в обіг 19 листопада 2020 року. В наступному випуску ми почнемо огляд монет серії Збройні Сили України 2021 року карбування. До зустрічі в нових оглядах! Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити їх.